Насичений парламентський тиждень. ЦВК, Конституція, дружба з РФ. Сирійська армія збила російський літак, кажуть, випадково. І лідери двох Корей зустрілися у Пхеньяні. Головна тема – роззброєння. В ефірі новини огляньмо головні події першої половини вівторка. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. 21 ворожий обстріл зафіксовано на сході країни протягом доби, що минула. Заборонене озброєння російські бойовики застосували двічі. Із мінометів калібру 82 та 120 мм ворог бив поблизу Лебединського та Павлополя на Маріупольському напрямі. Сьогодні окупанти атакували тричі. Всі обстріли на півдні Донеччини. Втрат серед українських військовиків немає. Противник здебільшого застосовує тактику провокативного вогню. Репортажі з західних околиць Донецька насамперед у випуску. Позицію, де чергує Артем, знову під стрілецьким вогнем з боку окупантів. Кожне перемир'я вони порушували протягом всього, скільки я знаходжусь. Вони одиночними пострілами простріляли одну з наших позицій. І так, в принципі, кожного дня. Щохвилину тут бійці не розслабляються. До ворога 100-200 метрів. Напруга величезна. А у них ззаді окопи, вони там ховаються. Коли стріляють, теж з окопів у них там глибоке. Так, ізрідка буває, що вони там проходять, якщо тепловізор, бінокль, там може снайпер, що знаєте, теж так буває. Що... Знову звучить автоматна черга ворога. Окрім посмішки, у нас це нічого не викликає, бо ми знаємо, що нашим мовчанням ми завдаємо якраз отакої шкоди їм. Вони зараз в агонії починають не знати, що їм робити. Однак ці постріли летять і у мирні квартали Мар'їнки, там до 10 тисяч населення. Категорично небезпечно, тому що вся вулиця вона абсолютно пострілюється пулями. А коли мала дитина йде до школи, це може бути просто шальна пуля. Це дуже небезпечно. Пересування шкільнят щодня перебуває під особливою небезпекою. Буває так, що автобус приїхав за дітьми, тільки бах-бах. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. І саме тут, на південно-західних околицях Донецька, завершено реконструкцію контрольного пункту пропуску «Мар'їнка». Дві зали очікування з кондиціонерами, опаленням, інформаційними стендами та моніторами коштували обласному бюджету 11,5 мільйонів гривень. Регіональна влада повідомляє, планує облаштувати і решту пропускних пунктів на Донеччині – Новотроїцьке, Гнутове та Майорськ. Українська омбудсвумен Людмила Денисова вимагає допустити її до кремлівського політв'язня у Криму Володимира Балуха та надати йому медичну допомогу. Як написала правозахисниця у Фейсбук, у неї не лишилося сумнівів, що українця жорстоко побили. Це підтвердили і адвокат бранця, і архієпископ Сімферопольський та Кримський Климент. Володимир Балух, який голодує вже понад 180 днів, страждає на нестерпний біль, коли він поскаржився на це своєму адвокатові. Співробітники СІЗО його відлупцювали та змусили на камеру сказати, що в нього все добре. Умови утримання чудові, а ставлення хороше. Це вистава, підкреслила Денисова і зазначила, політв'язень покликав до себе нотаріуса, аби скласти заповіт. Нідерланди цілковито довіряють висновкам міжнародної спільної слідчої групи про причетність Росії до збиття малайзійського Боїнга над Донбасом улітку 2014 року. Так, в уряді країни відповіли на нові заяви Москви, яка укотре у цій трагедії звинуватила Україну. Спільна слідча група також візьме до уваги матеріали російської генеральної прокуратури, які та передала напередодні. Їх чекали ще з 2014 року, але досі в Росії всі запити ігнорували. Я нагадаю, міжнародне розслідування дійшло висновку, що літак рейсу MH17 збили з пускової установки зенітно-ракетного комплексу «Бук», яка належала бригаді Збройних сил Росії та була доправлена на окуповану частину Донбасу саме з РФ. Сирійська армія випадково збила російський військовий літак. Про це повідомляє CNN з посиланням на американського посадовця. США дізналися про інцидент, почувши переговори сирійських військовиків, які почали пошукову операцію. Російський Іл-20 зник напередодні ввечері над Середземним морем. Тоді ізраїльська авіація саме завдавала ударів по об'єктах у провінції Латакія. Сирійські сили протиповітряної оборони помилково збили російський Іл, коли намагалися зупинити шквал ізраїльських ракет.
На борту літака перебували 15 військовиків. Їхня доля невідома. Пошукова операція триває. У Москві вже заявили, що інцидент стався через те, що російським літаком нібито прикривалися винищувачі Ізраїлю. У Міноборони РФ дії ізраїльських військовиків вважають ворожими і погрожують адекватною відповіддю. До українських повідомлень збільшити кількість членів ЦВК із 15 до 17 пропонує спікер Верховної Ради Андрій Парубій. Відповідний законопроект він подав у парламент. Планується, що депутати розглянуть це питання найближчого четверга. Свого часу цифра 15 просто була скалькована з Російської Федерації, і вона не має жодного принципового значення. Наголошу, законопроект спрямований на забезпечення такого представництва політичних сил, щоб усі фракції і групи парламенту були представлені в Центральній виборчій комісії. І в четвер, окрім питання ЦВК, депутати ще планують розглянути пропозиції президента стосовно змін до Конституції про курс країни до ЄС і НАТО. Перша віце-спікер парламенту Ірина Геращенко сподівається, що депутати проголосують за ініціативу глави держави. За словами Геращенко, документ спрямований на те, аби зафіксувати незмінність курсу країни в основному законі і не дати жодного шансу для реваншу проросійських сил. Очікують у Верховній Раді і законопроекту щодо припинення договору про дружбу з Росією. Напередодні президент своїм указом надав чинності відповідному рішенню РНБО. І тепер слово за парламентом. Петро Порошенко доручив МЗС підготувати пакет документів, необхідний для початку процесу розриву. Нагадаю, Верховна Рада ратифікувала договір про дружбу з Росією 20 років тому. 2008 року він був автоматично подовжений ще на 10 років. Аби припинити дію документів, Київ має офіційно попередити Москву до жовтня. Зараження сальмонелою. Фахівці з'ясували, чим отруїлися гості на весіллі в одному з елітних ресторанів Рівного. Виявилося, що один з офіціантів був носієм сальмонели. Він працював без медичної книжки. Хвороботворну бактерію знайшли також на посуді та, власне, у стравах, зокрема, у весільному торті. Нагадаю, 8 вересня у Рівному святкували весілля, після якого до лікарні потрапили аж 23 людини. Ще приблизно стільки ж лікувалися самостійно. Досі у медичних закладах перебувають четверо хворих. І до 38 зросла кількість хворих дітей у Дніпрі. Усіх однаковий діагноз – гостра кишкова інфекція. Але що саме її викликало, представники спеціальної комісії досі з'ясувати не можуть. Нагадаю, минулого тижня 18 учнів потрапили до лікарні протягом доби. Усі з однієї школи. У четвер там зачинили їдальню і тимчасово припинили уроки. За попередніми результатами перевірок у Держпродспоживслужбі припустили, що спричинити отруєння могла питна вода. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення санітарних норм». Питна вода із крані у цьому закладі мала невідповідність по зовнішньому, тобто по кольору. І тому ми якби стали розбиратися і з'ясовувати. І ми мали місце про те, що на четвертому поверсі в цьому навчальному закладі теж якби недостатньо був напір, тобто води на четвертому поверсі у санітарних вузлах не було. Мало місце теж і порушення і на харчоблоці. Це коли йде перехрестя готової і сирої продукції, саме в процесі приготування страв. Ну і вже сьогодні місцева влада обіцяє назвати причину отруєння школярів. Про це повідомляє прес-служба Дніпровської міськради. Лікарі оглянули всіх дітей за місцем проживання. Відновити навчальний процес планують із понеділка. Ну а ми повідомимо про розвиток подій в цій історії вже в наступному випуску. Підпільну торгівлю боєприпасами зупинили правоохоронці на Донеччині. На оборудці заскочили 50-річного жителя села Новоянисоль. За словами самого порушника, боєприпаси він узяв на складі у селі під час торішньої пожежі. Ну, та замість здати їх до поліції, вирішив підзаробити. Загалом в нього знайшли понад 1000 набоїв, і тепер чоловікові загрожує до 7 років ув'язнення.
Банду рекетирів затримали правоохоронці на Київщині. До неї здебільшого входили колишні спортсмени та особи з кримінальним минулим. Зібрав таку команду голова однієї з селищних рад для силового вирішення особистих та бізнес-питань. Зловмисники орудували на Київщині, вони шантажували, погрожували, стягували вигадані борги та застосовували зброю. Сімох фігурантів, зокрема ватажка, затримали. Тепер їм загрожують до 15 років за ґратами. Встановили факт причетності учасників цього бандформування до вимагання 50 тисяч гривень чоловіка, погрожуючи йому розправою. Вимагання 50 тисяч доларів США у мешканки Ірпеня, яка займалася підприємницькою діяльністю. Факт стрілянини в громадському місці, де дивом не постраждали випадкові перехожі. І, звичайно, факт нападу на військовослужбовців Національної гвардії України, в результаті чого один з поранених позбувся ока. На Львівщині розслідують обставини автомобільної аварії поблизу українсько-польського кордону. Нагадаю, там напередодні у ДТП потрапили міжнародний рейсовий автобус з людьми та автівка. Унаслідок аварії кілька десятків пасажирів були шпиталізовані. Одна людина загинула. Деталі розкаже Галина Якушко. Рейсовий автобус з Чернівців прямував до польського міста Гдиня. На трасі поряд із селом Лужки йому назустріч вилетів легковий автомобіль. Внаслідок зіткнення водій машини загинув на місці. Автобус з 53 пасажирами перекинувся. Удар був сильний, бо автобус перевернувся на бік. Скорість була встречна. Ми їхали десь на кілометрів 60-70. 21 людина дістала травми різного ступеня тяжкості. Частина з постраждалих досі перебувають у лікарнях Львова, Жовкви та Равируської. У цих пацієнтів є переломи кісток верхньої кінцівки і в частини є забої м'яких тканин тіла. Зараз вони всі лікуються, надається медична допомога. Кілька постраждалих цим автобусом їхали на заробітки. Ганна з окупованого Донецька до Польщі прямувала працювати у магазині. Через ДТП у жінки забій голови та пошкоджена ключиця. Працедавець уже повідомив, що роботу вона втратила. На її місце знайдуть іншого працівника. Випадає більше рука. Навіть якщо вона заживе, я вже не зможу ні один ящик підняти. Скоріше всього, все вже. І я ударила сильно. Не знаю, скільки пройшло часу. Поки що Ганна в лікарні без жодних речей. Її сумка залишилася в автобусі. Привезти її нікому, чоловіка й родичів у жінки немає. Перевізник допомагати відмовився, з журналістами спілкуватися також не бажає. У поліції за фактом ДТП відкрили кримінальне провадження та почали експертизи. Достеменно поки що невідомо, з якою швидкістю рухався водій легковика та чи був він тверезим. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Далі знову до міжнародних подій. У Пхеньяні почалася зустріч президента Південної Кореї Мун Джеїна з північнокорейським лідером Кім Чен Ином. Триватимуть переговори 2 дні. Головні теми – офіційне припинення війни між двома країнами та ядерне роззброєння КНДР. Уже завтра очікують підписання окремого військового пакту, спрямованого на зменшення напруги та попередження майбутніх військових зіткнень. І це вже третій міжкорейський саміт упродовж року. Уперше після більш як 10-річної перерви корейські лідери зустрілися у квітні у демілітаризованій зоні у Пхамунджомі. Сполучені Штати запровадили додаткові 10% мита на імпорт товарів із Китаю на 200 мільярдів доларів. Вони набудуть чинності 24 вересня і стосуватимуться понад 5 тисяч найменувань. Серед них папір, рис, текстиль. Китай уже пообіцяв адекватну відповідь. Такими ударами країни обмінюються від червня, коли Вашингтон уперше запровадив 25% мита на низку китайських товарів. І на тлі повідомлень про нові санкції США проти Китаю почали знижувати світові ціни на нафту. Дональд Трамп наказав розсекретити серію документів, які стосуються розслідування втручання Росії в американські президентські вибори 2016 року. Йдеться, зокрема, про листування колишнього очільника ФБР Джеймса Комі та інших офіційних осіб. Крім того, буде оприлюднено засекречену частину запиту Федерального бюро про початок стеження за колишнім співробітником передвиборчого штабу Трампа Картером Пейджем. Мовляв, у такий спосіб Білий Дім хоче забезпечити прозорість. Натомість опоненти президента США з Демократичної партії заявили, що він прагне вплинути на розслідування, яке веде спецпрокурор Мюллер, аби показати себе у кращому світлі.
21 людина постраждала унаслідок пожежі в одному з торговельних центрів Нью-Йорка. Постраждалі – це переважно вогнеборці, які приїхали на виклик. Правоохоронці твердять, вони затримали чоловіка, підозрюваного у підпалі. Той підпалив паркінг через конфлікти з власником автівок, які стояли там. Полум'я поширилося на решту будівлі, згоріло кілька автомобілів. У поліції твердять, постраждалих могло би бути більше, якби все сталося не вранці, а всередині дня, коли в центрі повно людей. Вже 31 життя у Сполучених Штатах забрав потужний буревій Флоренс. Серед загиблих – однорічна дитина. Синоптики попередили, хоча буревій послабшав, повені триватимуть ще 2-3 тижні. Метеослужба Південної Кароліни і далі спостерігає за штормом та закликає місцевих жителів бути особливо обережними. Щонайменше сотня людей загинула через масштабні повені в Нігерії. Там триває сезон дощів. Негода вирує у 10 регіонах країни. Майже в половині з них оголосили надзвичайний стан. Місцеві здебільшого пересуваються човнами. У райони лиха відрядили загони рятувальників. Це найбільший паводок за останні 6 років. 2012-го від стихії загинули 363 людини. Понад 2 мільйони мусили залишити свої домівки. А от відомі гірськолижні курорти швейцарських Альп на межі зникнення. Таких висновків дійшли вчені Женевського університету. Науковці твердять, причина змін – глобальне потепління. Гірськолижні курорти у швейцарських Альпах за якусь сотню років можуть зникнути. І завдати при цьому непоправної шкоди економіці країни. Це наглядно демонструє відомий еколог-учений із Женевського університету. За допомогою комп'ютерних програм та супутникових досліджень він уважно відслідковує зміни снігового покриву у найпопулярніших серед туристів місцях. Це регіон Вале, добре відомий тим, хто полюбляє довгі спуски засніженими горами. Сині плями на екрані – це місця, де впродовж першого десятиріччя була найбільша кількість снігу. Однак упродовж 2005-2018 років сніговий покрив різко потоншав. У деяких місцях навіть неможливо спуститися на лижах чи сноуборді. Грегорі упевнений, що зменшення снігової маси на схилах гір є першими ознаками глобального потепління. І з кожним роком вони матимуть все більш небезпечні наслідки не лише для Швейцарії, а й для всього світу. Для відстеження подальших змін клімату університет спеціально уклав договір із НАСА. Згідно з ним, Національне космічне агентство надасть для цієї мети у розпорядження науковців цілий супутник. За допомогою космічних телескопів та спеціальних камер цей апарат буде відстежувати усе, що відбувається на гірських поверхнях. Це зміни снігового покриву у Швейцарії, які ми отримали за допомогою нового супутника. Ми бачимо, як сніг поступово зникає. Площа засніженого покриву за останні 11 років зменшилась на 5%. Економіці нашої країни це може завдати неабиякої шкоди, адже третина прибутків до казни надходить саме від курортних комплексів. Вже наступного року вчені планують зібрати міжнародну конференцію, де обговорюватимуть питання глобального потепління та шляхи вирішення проблеми. А поки що учені університету планують і надалі стежити за кліматичними змінами і радять усім, хто ще не був у Альпах, відвідати їх та обов'язково проїхатися засніженими горами. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Колишнього президента Аргентини Крістіну Фернандес де Кіршнер звинуватили у корупції. У прокуратурі певні під час двох термінів президентства. Вона брала хабарі від будівельних компаній в обмін на урядові контракти. До схеми також причетні десятки посадовців та бізнесменів. Узяти під арешт колишню очільницю держави нині не можуть. Вона має імунітет як сенатор. До речі, найімовірніше, Кіршнер братиме участь у президентських виборах наступного року. Франція та Британія домовилися припинити так звану гребінцеву війну. Йдеться про суперечку щодо вилову молюсків у Ла-Манші поблизу північного узбережжя Франції. Тамтешні рибалки звинувачували британських у несанкціонованому вилові морських гребінців улітку, коли французьким катерам це заборонено через французькі правила, спрямовані на захист запасів молюсків. У Міністерстві сільського господарства Франції заявили, що умови угоди передадуть органам влади двох країн, які мають її фіналізувати. Жодних подробиць при цьому поки що не розголосили.
2 мільйони американських школярів вживають марихуану в електронних цигарках. Такі результати останнього опитування понад 20 тисяч учнів середніх і старших класів. Електронні цигарки зазвичай містять нікотин, але можуть також випаровувати і інші речовини, зокрема марихуану. Міністерство охорони здоров'я закликало 5 найбільших американських виробників електронних цигарок не продавати свою продукцію неповнолітнім. Нагадаю, вживання канабісу у медицині легалізовано майже у половині штатів США. У мадридській підземці в одного з пасажирів вибухнув ноутбук. Це сталося у вагоні метро просто під час руху. Усе через батарею, яка вийшла з ладу. Полум'я одразу загасили самі пасажири. Проте вагон встигло затягти димом. Тож чимало людей перелякалися і побігли, бо думали, що рвонула бомба. Роботу підземки на цій ділянці на годину припинили. 12 людей звернулися по медичну допомогу через панічні атаки та задуху. Із циркової арени у дике життя. Двоє ведмедів, які роками виконували трюки і терпіли сувору дресуру, зможуть нарешті забути про муштру. Колишні чотирилапі артисти на прізвиська Синочок і Люба облаштовуються у спеціальному ведмежому притулку. Як зустріли нових мешканців і хто тепер про них дбатиме, знає Поліна Спасенко. Ведмедиці Любі 3 роки. Увесь цей час вона жила у клітці. Виходила лише на арену цирку виконувати трюки. Відлучив дуже рада від матері, продали. Ось момент, коли Любине життя змінилося без вороття. За кілька годин її привезуть туди, де ведмедиця зможе жити, як і її дикі родичі. Дресировщики вирішили не продовжувати більше циркову кар'єру, тому що зрозуміли, що скоро не будуть дикі животні використовуватися в цирку, а забезпечити умови їм просто як домашнім любимцям дуже тяжело. У цьому притулку всі ведмеді з непростою долею. Це Маша. Більшу частину її життя на неї цькували мисливських псів. Зараз Маша хвилюється і стурбовано нашорошує вуха, готується зустрічати нових сусідів. Нарешті клітки привозять. Разом із Любою до притулку доправляють її колегу з арени на прізвисько Синочок. Йому 8 років. Циркова кар'єра добряче підірвала ведмеже здоров'я. Безусловно, вже є проблеми з зубами, частично шерстю і, звісно, так називаємо компульсивне поведення. Тобто він іноді гризе собі лапу, він швидко переживає, він нервничає. Це все від того, що вони жили в маленьких площадях і недостатньо двигались. Слом правого верхнього клика, і він буде потребувати стоматологічного лікування. Тобто, да, йому через час потрібно буде дати знову анестезію і цей клик полічити. Тобто, потрібно буде запломбірувати, щоб не було проблем. Тепер чотирилапі під наглядом лікарів. Колишніх артистів розташували в окремих великих вольєрах. Тут простір, свіжа трава, басейни та іграшки. Коли ведмеді звикнуть до нового місця, молодшу Любу планують підселити до старшого пожильця, сором'язливого Михася. Той перед новим знайомством навіть викупався і причепурився. Сначала они познакомятся, банально визуально, да, они будут друг друга видеть через решетку, нюхать, разговаривать, общаться. Обычно это длится, буквально там неделя, пару недель. Молодые медведи не выдержат, подружатся и будут вместе общаться. Живе притулок коштом благодійників. Кількох ведмедів, які пройшли тут курс реабілітації, уже переселили до іншого притулку з більшими територіями. Умови там максимально наближені до диких. А от жити в справжньому лісі такі тварини не зможуть. Надто звикли до людей, пояснюють фахівці. За підрахунками зоозахисників, зараз в українських цирках експлуатують ще близько 100 ведмедів. Поліна Спасенко, Андрій Ярковий, новини, телеканал Інтер. Не вірте своїм очам. Музей оптичних ілюзій з таким гучним гаслом відкрили у Нью-Йорку. Там влаштували дзеркальні лабіринти, в яких розташували дивні геометричні об'єкти. А це вже 11-й музей оптичних ілюзій у світі. Перший відкрили ще 15-го року у Хорватії, а ще 4 планують побудувати до кінця року у США. 500 фанатів коміксів вбралися у костюми Людини-Павука і встановили світовий рекорд. Флешмоб влаштували на щорічній виставці, присвяченій популярним іграм та фільмам, що відбулася у Стокгольмі. 547 людей вдягли костюм свого кумира коміксів Марвел і прийшли на виставку, де й зафіксували рекорд. Акцію організували на честь виходу комп'ютерної гри про Людину-Павука. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми побачимося, як завжди, о 17:40. Тоді поговоримо про події дня в цілому. На все добре.